Тернополян просять підтримати акцію «Кольорові шкарпетки» до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна. А саме, пожертвувавши 21 гривню, отримати пару кольорових шкарпеток, одягнути їх або використати як аксесуар 20 і 21 березня. Усі кошти буде використано на проведення медичних аналізів для дітей, які мають синдром Дауна. Їх називають «діти сонця». Ці хлопчики і дівчатка, за словами педагогів, надто чутливі, вразливі та відкриті навколишньому світу. Діти із синдромом Дауна мають низку фізіологічних особливостей. Вони повільніше розвиваються, ніж їхні однолітки. Малюкові Дауну вчитися важче, але його також можна навчити ходити, говорити, читати і малювати. У Тернополі дітьми з таким діагнозом опікується обласній громадській організації «Центр сприяння дітям із синдромом Дауна Бебіко». На сьогодні тут зареєстровано понад 123 родини, які мають дітей з особливими потребами. Із них понад 50 родин, які мають дітей із синдромом Дауна. Це діти від народження до 5-6 рочків. Ось найкращими досягненнями у нас є це те, що вони відвідують звичайні садочки, це те, що вони з кожним разом стають більш комунікабельними, так? І саме на 20 березня вони готують виступ. Маленькому Андрійкові уже майже 4 роки. Більшу частину свого життя він провів у центрі. Результати разючі. А що хлопчик почав робити? Він все робить те, що нормальні діти роблять. Просто ми пізніше чуть-чуть почали ходити, але характер маємо, емоції маємо, все в нас нормально. Чемні і нечемні, да, дуже шустрі. Цього року закликають кожного тернополянина долучитися до Всесвітнього дня захисту дітей з синдромом Дауна, а саме до акції «Кольорові шкарпетки». 20-21 березня Ольга Гордієнко просить одягнути кольорові шкарпетки і підтримати таким чином людей з особливими потребами. Ми пропонуємо зробити в цей день пожертву в розмірі 21 гривні, так як 21 пара хромосом є лишньою, так, 21 пара. І усі кошти, які будуть надані і пожертвовані, вони будуть передані батькам для проведення медичного обстеження. Так як для дітей з синдромом Дауна є дуже важливим вияснення от саме медичних різних супровідних ускладнень, так, в організмі. І саме цього року ми звертаємо увагу на імунну систему. Нерозуміння з боку суспільства, за словами організаторів акції, найчастіше виникає через елементарне незнання, хто такі люди Дауни. Імовірність народження такої дитини, як можливо хтось собі уявляє, не залежить від способу життя батьків, стану їхнього здоров'я, шкідливих звичок, харчування та освіти. Недугу провокує збій на хромосомному рівні, який неможливо передбачити. Згідно з офіційною статистикою, щороку в Україні з'являється на світ понад 420 дітей із синдромом Дауна.